Щороку в Ужгороді на Ужі оселяються лебеді. І, безумовно, ці вельможні пернаті не залишають без уваги містян. Ніхто не йде до річки без кибки хліба. Усі хочуть пригостити птахів. Це для дітей радість кормити, дивитися, фотографуватися. Звичайно, ми це робили булочкою. Ми з хлібом кормили. Хліб, булочка, чим треба? Однак мало хто розуміє, що такі частування можуть закінчитися плачевно. Адже ці птахи травоїдні. Тому нерідко після хлібного обіду опиняються тут, в еколого-туристичному центрі. Горіли, падають, крила руйнуються і так далі. Але в нас є лікар ветеринарної медицини разом з ним, з лаборантом. І ми виходжуємо цих тваринок і відпускаємо в природу. Маємо, до речі, цікаві такі приклади, що ми, пара сформувалась. Ми принесли, викинули, це був самець з самкою. І вони, ми роками спостерігаємо, як на цих штучних водоймах виводять пташ. 8-4 кожного року. Це цікаво. І, до речі, ви сказали про кірпічку, то один із лебедів і там живе. То чим можна годувати лебедів, розповідають фахівці. Постійно хлібом кормити не можна, тому що він заброджується в них в організмі, і вони хворіють від цього, погано починають літати і так далі. Так що я би не рекомендував ні в якому разі капусточки кинути, от щось таке, щоб вони могли листя брати. Ми ходимо на водойми штучні, там виловлюємо просто водорослі або так звані водяні рослини і приносимо. Також можна лебедів кормити злегка відвареним ячмінем, перловою кашею чи просто пшеничне або кукурудзяне зерно. А сипати їжу варто у воду біля берега, щоб лебідь шиєю міг дістати корм, адже на березі його швидше з'їдять голуби та гризуни.